На міському пляжі «Хімік» правилам поведінки на воді дітей навчали рятувальники територіального управління МНС у Вінницькій області. Рятувальники пояснили правила безпечного відпочинку на водоймах та продемонстрували основи порятунку та надання першої медичної допомоги. Особливість цих навчань полягає у тому, що до участі в них була залучена команда дружин юних пожежників, які демонстрували дітям, як правильно кидати рятувальне коло та кінець Олександрова. Усі бажаючі мали змогу відчути себе юним рятувальником та спробувати кинути рятувальне кільце. Працівники оперативно-рятувальної служби Вінниччини усім відпочиваючим роздали листівки з правилами поведінки на воді, а малеча отримала яскраві подарунки. Зазначимо, з початку року на Вінниччині сталося 32 надзвичайних події на водних об'єктах, під час яких загинуло 26 людей, у тому числі 7 дітей.